А до нашого ефіру долучається Ілія Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Він з нами на зв'язку. І вітаю вас, слава Україні! Доброго вечора. Пане Ілія, а як ви гадаєте, скільки таких путіних запасних? Поняття немає. Мені здається, ніхто цього не знає. Та й я, чесно кажучи, не бачу сенсу це навіть обговорювати. І все ж таки, хотіла б вас уточнити, як ви ж вважаєте, це ініціатива Путіна, щоб не виходити в люди, тому що він боїться знищення? Чи все ж таки це і його оточення зацікавлене в тому, щоб був такий Путін запасний, аби в разі ліквідації Путіна, смерті його, мати такого собі, знаєте, з гаманця витягнути Путіна, щоб не було хаосу в Росії? Я думаю, щоб відповісти на це питання, потрібно або залізти в голову Путіну, чого я не можу, на жаль, зробити, чи на щастя, або потрібно залізти в голову тих, хто його оточує. Ну, знову таки, я не знаю, якби, по-перше, навіщо це робити, ну, саме робити якісь припущення настільки поверхневі. По-друге, ну, мені здається, це, в принципі, не суттєво в нашій ситуації. Тобто, скільки там в нього двійників, є вони, немає їх, що вони з ними будуть робити, якщо справжнього чи несправжнього Путіна не стане, я, чесно, не знаю. Мені здається, що тут просто потрібні інші фахівці. Все ж таки, я думаю, що це вплинуло би на російсько-українську війну, адже нещодавно в українській розвідці заявили, що в Кремлі можливий палацовий переворот, що російська еліта буквально вже до цього доведена. Які ваші думки з цього? Я не бачу поки що якихось індикаторів, які б свідчили про те, що такий переворот, так би мовити, ну, можливий в найближчому майбутньому. Безумовно, є певні тертя, напруження між різними елітними групами в Росії, їх багато. Ми, ну, в Українському інституті майбутньому виділяємо 7 елітних груп в Росії, різноманітних. Це представники великого бізнесу, чисто чиновники, технократи, силовики, ну і так далі, так далі. В принципі, багато з тих людей, яких ми і так знаємо. Я не можу сказати, що вони готові до якихось настільки радикальних дій, як усунення від влади президента. Я думаю, в будь-якому разі, якщо таке щось і станеться в Росії, ми про це дізнаємося зненацька. Ну, тобто спрогнозувати це нереально, ніхто цього не може зробити, тому що інформації дуже мало від закритих дверей Кремля. І на даний момент я не можу сказати, що ситуація в Росії така, що має там відбутися якийсь переворот. Але от черговий злив, розмови приватної нібито бізнесменів російських, які кажуть, що все погано, які просто жорстко критикують кремлівську владу. І тільки говорять, в них вимкнена ця опція пручатися діям Кремля? Ну, ми ж маємо розуміти, що не всі ці бізнесмени можуть втручатися. Знову таки, маневри, чи скажімо так, простір дій і варіантів в закритій персональній автократії дуже обмежений. Тобто, ну, мало що можуть зробити люди, тим більше люди, а ми говоримо, ну, якщо ми говоримо про останні зливи, то це в основному було від бізнесменів, які, ну, чесно кажучи, не дуже впливові в плані, вони не входять в найближче оточення Путіна. І навряд чи вони можуть втрутитися в ситуацію, там, у них не вистачає на це ні ресурсів, ні доступу до, так би мовити, тіла. Тому, безумовно, багато з них незадоволені. Це факт. І я припускаю, що їх набагато більше, ніж ми знаємо. Я припускаю, що навіть чимало з нинішніх топ-чиновників Росії, вони не задоволені ситуацією, ну, принаймні, тим, як вона зараз розвивається. Але, тим не менше, розмови не означають дій, не гарантують якихось дій. Незадоволення не конвертується в перевороти. Ну, тобто, це не очевидний зв'язок, тому тим більше в Росії, де політична система достатньо стійка і якраз була заточена Путіним на те, щоб проти нього ніяких заколотів організовано не було. І плюс, я повторюся, мені видається, що ситуація всередині Росії на даний момент не настільки критична, щоб змусити одразу декілька елітних груп, а для цього потрібні декілька елітних груп, між собою домовилися для того, щоб, ну, піти на такий радикальний крок, як силове усунення від влади президента.
Сьогодні Путін поговорив телефоном з Ердоганом. Сам він до Туреччини не наважився їхати. Було оголошено про те, що говорили про Україну, про війну в Україні і про зернову угоду, але деталі не називають. А про що, на вашу думку, вони могли говорити? Це просто протокольна розмова чи все ж таки щось вирішують? Вони могли обговорювати питання двосторонніх відносин, які є достатньо обширними. Вони могли обговорювати ситуацію в Сирії, де, в принципі, обидві країни грають ключову роль, як військово-політичні суб'єкти, які там перебувають, так і, власне, країни, які зараз просувають активно відновлення мирних переговорів по Сирії. Нещодавно в Москві якраз відбулася зустріч міністрів оборони і шефів військових розвідок країн, власне, Туреччини, Росії, Ірану та Сирії. Тому, в принципі, вони могли це обговорювати, вони могли обговорювати в цілому питання, пов'язані, ну, наприклад, там більш приземлені питання, наприклад, відкриття в Туреччині першої атомної електростанції Акую, яку побудували росіяни. Якраз її будуть відкривати, ну, правда, Ердоган там буде по відеозв'язку, але тим не менше, там будуть і представники російської влади, чи були. Тому, в принципі, я думаю, тобто спектр питань, які вони можуть обговорити, він великий. Зрозуміло, що нам не скажуть про те, там, що конкретно вони обговорювали. Всі ці комюніке або брифінги, які виходять після телефонних розмов, вони завжди абстрактні і обширні. І ми зазвичай аналізуємо там результат тих чи інших домовленостей лише там вже, ну, через деякий час, коли там щось відбувається на практиці. Тобто, що конкретно вони обговорювали, ну, мені складно сказати. Тоді до іншої розмови Володимира Зеленського і Сі Цзіньпіна. Яким є сигнал самої розмови після того, як ця вона відбулася через місяць після відвідин Москви Сі Цзіньпіном і після заяв посла Китаю у Франції? Тож, як оцінюєте цю розмову? Я оцінюю цю розмову як позитив сам по собі, тому що, в принципі, у нас комунікація з Китаєм, на жаль, дуже складна і обмежена, і це потрібно виправити. І, в принципі, те, що така розмова сталася, це, в принципі, сама по собі це добре. Я не вважаю, що ця розмова якось фундаментально змінила ситуацію навколо України. Безумовно. Я думаю, я бачу в цій розмові дуже велике бажання Китаю включитися в мирний процес по Україні. Оскільки зараз мирні переговори неможливі, бо ні Україна, ні Росія не готові зараз, власне, говорити про перемир'я або про якісь мирні угоди, і це зрозуміло. Китай не може, відповідно, якось серйозно говорити про те, щоб схиляти сторони до мирних переговорів. Відповідно, китайці зараз, на мою думку, що чим вони займаються, вони намагаються більш ретельно вивчити позиції обох сторін. Тобто, яку позицію займає Росія, ну, зрозуміло, і неформальну її частину, яку Україна, обговорити це і знайти ті, можливо, точки дотику, які, на думку Пекіна, вони можуть використати для того, щоб ініціювати, як в якійсь перспективі, наприклад, мирні переговори на своєму майданчику, або виступити посередником. Подібно до того, що вони зробили, коли вони виступили посередником на переговорах нещодавних Саудівської Аравії та Ірану, які призвели до нормалізації відносин двох країн. Але я повторюся, це, скоріше за все, план на майбутнє. Тобто вони не будуть нічого робити найближчими місяцями, бо вони розуміють, що контрнаступ готується, що, скоріш за все, нас чекає нова фаза бойових дій, і лише після неї можна буде почати знову говорити про якісь контури мирних домовленостей. Те, що зараз робить Китай, це намагається включитися в цей процес, тому що останній рік вони, ви самі знаєте, вони були відсутні, тобто вони там лише споглядали за нашою ситуацією, особливо там різких кроків не робили. І лише з 24 лютого цього року, коли вони презентували свою публічну позицію по Україні, можна констатувати, що вони почали якийсь рух в напрямку участі в процесах навколо України, бо вони розуміють, що від того, як буде врегульовано ситуацію навколо України і Росії, залежатиме насправді те, як буде виглядати баланс сил у світі в наступні десятиліття. Я вам дякую, що ви в такий вже пізній час до нас доєдналися і за ваші відповіді. Це був Ілія Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього.